Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба». Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Ольга Хома, начальник управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олю, навчальний рік завершився. Які підсумки цьогоріч хотілося б зробити і про що вже можна говорити, які досягнення? Ви знаєте, цьогоріч ми можемо про дуже багато аспектів говорити щодо реформування системи освіти загалом. Ми можемо говорити як про загальну середню освіту, ми можемо говорити про позашкільну освіту. І найважливіше особисто для мене – це професійно-технічна освіта. Якщо ми візьмемо по загальну середній освіті, знаково є те, що був прийнятий закон про загальну середню освіту, і це є важливо. Тобто ми розуміємо, що з 1 вересня цей закон війде в дію, і усі наші навчальні заклади, що стосується прийняття на роботу педагогічних працівників, щодо батьків, які приходять у навчальні заклади, вони також будуть мати певні права. Щодо учнів з особливими освітніми потребами, в цьому законі ми все бачимо. І я вважаю, що цей закон про загальну середню освіту – один із найкращих, який може бути. І його впровадження, насправді, дуже багато чекали. Не тільки батьки, але разом із тим і керівники навчальних закладів, я думаю, що і більша частина педагогічних працівників. Тобто можна говорити про те, що цей закон вміщує якраз і інклюзивну освіту, і нову українську школу. Всі ті зміни, які почалися в нас зараз, тривають, так? Закон їх конкретизує чи про що йдеться? Ми говоримо про те, що ви пригадуєте, у 2018 році був прийнятий закон про освіту загалом, а зараз ми говоримо конкретно про загальну середню освіту. Тобто говориться про те, що діти навчатимуться 12 років вперше. Наступне, що керівники навчальних закладів будуть на своїх посадах 2 терміни по 6 років і не більше. Після 2 таких термінів керівник навчального закладу може брати участь у конкурсі на заміщення, якщо є такі вакантні посади, в іншому навчальному закладі. Але у цьому закладі, де він працював 12 років, більше керівником він не може бути. Наступне, прийнятий один із пунктів даного закону про те, що коли педагогічний працівник досягає пенсійного віку, він переходить на контрактну форму роботи. Тобто, якщо керівник вбачає доцільність даного працівника роботи у своєму навчальному закладі, він з ним заключає контракт і даний працівник працює далі. Якщо керівник не вбачає цього, він перший термін зобов'язаний заключити контракт терміном не більше на 3 роки, а після цього він може розірвати цей контракт, не продовжувати точніше. Якщо він вважає, що даний працівник заслуговує на роботу, він може працювати, він активний, енергійний, його діти сприймають, він може і надалі продовжувати контракт. Наступне – це доступність дітей з особливими освітніми потребами. Один із моментів, який тепер включений у законодавство. Це такі, скажімо, важливі моменти. Наступне ми маємо розуміти, що у нас буде навчання на дому, тобто діти з особливими освітніми потребами, складними формами. Якщо батьки не хочуть їх віддавати у інтернатні заклади, спеціальні заклади, а хочуть, щоб вони таки проходили програму закладів загально-середньої освіти, це їм буде дозволено. І разом з тим діти отримуватимуть, скажімо, табель не тільки семестрову, як ми сьогодні бачимо, але ми можемо бачити і річну оцінку. Тобто дитина може один семестр не навчатися, а на наступний семестр може навчатися. Це також є для таких дітей і для батьків надзвичайно важливе. Наступний момент, і напевно, що найбільш важливий для батьків, це те, що батьки можуть до навчального закладу замовити аудит і здійснити перевірку даного навчального закладу, якщо у батьків є підозри по тих чи інших питаннях. Адже ми прекрасно розуміємо, що управління освіти, я вам скажу відверто, на сьогоднішній час має величезну кількість скарг від батьків. І не завжди є можливість виїжджати чи право виїжджати за рахунок того, що ці заклади є комунальної форми власності. Вони підпорядковані тим чи іншим районним радам чи об'єднаним територіальним громадам. І фактично вони б мали ці скарги розглядати. Але інколи батьків не задовільняють ті відповіді, які дають місцеві органи влади. Тепер
батьки мають право замовити аудит, і ми маємо розуміти, що цей аудит може не один раз в рік відбуватися, а може відбуватися декілька разів, якщо батьки на це мають вагомі підстави. Це фінансові питання? Не тільки фінансові питання в аудит стосуються, це може бути і перевірка роботи як керівника навчального закладу, так і педагогічних працівників, чи правильно вони викладають той чи інший предмет, чи правильно ведуть нормативні документи, які необхідні, чи правильно ведуться журнали вчасно. Тобто це може здійснюватися будь-який аудит відповідно до тих запитів, які у батьків виникатимуть. Це перше. Ми десь зупинилися на цьому законі, але хочу сказати, що рік ми працювали з новою українською школою. Багато хотілося зробити, чесно скажу, на початку навчального року, коли 1 вересня ми насправді дуже хотіли, щоб діти сіли за нові парти. Педагогічний працівник мав необхідне технічне обладнання для того, щоб працювати з дітьми. І разом з ним дидактичний матеріал. Але ви знаєте, напевно, що кожен з нас, розуміючи, що хоче це зробити, не уникав питання ринку, який на сьогоднішній час у нас є. Ми маємо розуміти, що, на жаль, ринок того обладнання, яке необхідне було для навчальних закладів, він насправді був дуже обмежений. Обмежений через те, що як парти, як дидактичний матеріал фактично майже не закуповувався місцевими органами влади чи на рівні держави. Так, по питаннях комп'ютерної техніки цього не виникало, за рахунок того, що велика кількість громадян України купляли для свого особистого закладах, користування. Так. Тому багато фірм було і з цим проблеми не виникало. Але коли стикнулися з дидактичним матеріалом, ми мали дві фірми, які займалися. Якщо ми з меблями, це ж те саме. Чому ми мали, наприклад, на рівні навіть Тернопільської області, коли батьки скаржилися на виробників меблів, що вони не відповідали тим вимогам, які мали які санітарні зазначені. Вимоги, так, які зазначені для таких меблів. Це гострі кути, коли діти ранилися, це гачки, які неякісно прикріплені. Це крісла, на яких некомфортно сидіти. На сьогоднішній час цей ринок вже збільшився, але разом з тим хочу сказати, що він не є найкращий, на який ми очікували, що протягом року підприємці, які знали, що знову ж виділятимуться кошти на нову українську школу, десь будуть вбачати доцільність розвитку такого бізнесу, так, і відкриватимуться, навіть якщо це невеликі підприємства, але вони будуть. На жаль, ми цього не бачимо. То наскільки зараз забезпечений? От перший рік, наскільки нова українська школа була забезпечена тими самими партами в нашій області? Ну, скажімо, до кінця навчального року повністю усі перші класи забезпечені новими меблями, бо знаю, що місцеві органи влади додавали кошти, і кожен купляв різні парти, тобто хтось кращої якості, більш дорожчі, хтось відповідно до тих коштів, скажімо, які отримали від держави або додавали свого місцевого бюджету. Те саме стосується дидактичного матеріалу. Це була ініціатива педагогічних працівників того чи іншого району, чи громади, і те, що вони бачили, доцільне у себе бачити в класі і використовувати на уроках. Зрозуміло, що цих коштів, які виділялися з державного бюджету, повністю забезпечити тим дидактичним матеріалом, який вчителі хотіли, на жаль, неможливо. Хтось прислухався до пропозицій педагогічних працівників і виділяв додаткові кошти, хтось з неї закуповувалися на ті кошти, які є. Хочу сказати, що 1 вересня в нас знову почнеться з нової української школи, адже хтось вірив в це, хтось не вірив, говорили про те, що це рік часу триватиме і більше кошти не виділятимуться. На сьогоднішній час Тернопільська область для нової української школи знову отримала 34 мільйони гривень на придбання меблів, придбання комп'ютерної техніки та дидактичного матеріалу. Разом з тим, я можу говорити про те, що найбільшою проблемою, коли я прийшла на роботу, був довіз учнів. Шкільні автобуси, в першу чергу, були застарілі. Це перше. Друге, 11 автобусів були забрані для антитерористичної операції.
нових автобусів не закуповувалося, то хочу сказати, що за цей період ми закупили 56 шкільних автобусів. Цьогоріч ми знову маємо програму закупівлі шкільних автобусів і знову ми закуплятимемо шкільні автобуси. Разом з тим хочу сказати, що цьогоріч діятиме програма закупівлі бусів для інклюзивно-ресурсних центрів. Це вперше така програма. Раніше її не було. Тобто ми маємо можливість, уже працівники інклюзивно-ресурсних центрів будуть їздити до тих дітей, яких батьки не зможуть доставити до місць, де б їм надали кваліфіковану допомогу. І, власне, кваліфіковані спеціалісти тепер доїжджатимуть до дітей. Сьогодні ми маємо майже 6 мільйонів гривень на придбання бусів для інклюзивно-ресурсних центрів. Це недостатньо, щоб забезпечити всі, але разом з тим це вже є початок певної роботи. Якщо говорити про інклюзивну освіту в рамках звичайних шкіл, то наскільки виправдовують себе от заклади і класи, такі сформовані інклюзивні класи? Як діти реагують, чи вже звикли, як працюють вчителі? Хочу вам сказати, що батьки до сьогодні насторожено відносяться до інклюзивних класів. Батьки, які мають дітей з особливими освітніми потребами, вони більш налаштовані на спеціальні школи. Поясню, чому. Вони вважають, що там діти такі ж самі, як і їхні. Їм комфортно в їхньому середовищі. І їм комфортно, що з їхніми дітьми працюють по відповідних програмах. Адже спеціальні школи мають і відповідні програми. Разом з тим, я можу сказати і не погодитися десь з батьками, які більш налаштовані на такі спеціальні школи. У моїй практиці були діти з особливими освітніми потребами. Я вчитель, маю певний стаж роботи 16 років, і я можу з свого досвіду сказати, ті батьки, які наважилися віддати своїх дітей у заклади загально-середньої освіти з особливими освітніми потребами, навіть я, не будучи кваліфікованим спеціалістом, який би працював з такими дітьми, розвиток колосальний дітей. Діти з особливими освітніми потребами в звичайному здоровому колективі в розвитку йдуть набагато краще. Досвід показує, що інколи навіть самі медичні спеціалісти, медики, говорять про те, що вони не чекали таких результатів. На своєму прикладі я завжди згадую одну дівчинку, яку привели до першого класу. Це ДЦП, це порушення слуху, порушення мовлення. І коли я її перший раз побачила, я думала, що я буду з нею робити, не маючи певного досвіду роботи з такими дітьми. Але я вам хочу сказати, що на кінець 4 класу результат, який я бачила, насправді це найкраще, що може бути. Бо коли ви вимагаєте у здорових дітей, ви вважаєте це закономірно, бо вони мають працювати, вони мають вчитися. Але бачачи велику підтримку батьків, власне, дитини з особливими освітніми потребами, її батьків роботу з цією дитиною, ви розумієте, що ви тут не можете підвести навіть тих самих батьків, бо вони на вас, в вас вірять і на вас надіються, що ви їхній дитині допоможете. То я вам хочу сказати, що дитина читала на рівні дітей 4 класу. Дитина самостійно себе обслуговувала у всьому. Дитина танцювала, гралася, співала разом з дітьми. І найважливіше, коли я завжди це говорю, що дитина в змозі себе відстояти у колективі таких самих однолітків. І це, повірте, тобто є найважливішим. Вона краще адаптована в суспільстві. Найважливішим моментом. Чому? Може, десь вона і на підсвідомості розуміла, що вона не така, як всі. Але ви, як вчитель, маєте переконати усіх учнів, що вони такі самі, як ви. Вони мають право таке саме, як ви. Вони мають право танцювати, співати, гратися, сваритися і будь-що інше, що дозволено вам. Коли діти навчаються у такому класі, вони у дорослому суспільстві цих дітей, вже дорослих людей, сприймають так, як вони почали сприймати у першому класі. І це є не тільки адаптація дітей з особливими освітніми потребами у здорове середовище, але і адаптація здорового середовища в те, що отакі люди можуть бути у вашому колективі,
І це закономірно, і це нормально. І якщо батьки, ті і інші, зрозуміють це, насправді інклюзивна освіта буде мати право на життя і досить хороше. Ми маємо зараз приклади того, коли батьки віддають в інклюзивні класи, розуміючи, що навіть їм буде в якійсь мірі складно, як батькам, так і дітям, бо діти бачать інших, ніж вони. Але вони вчаться жити в такому суспільстві, вони пристосовуються до нього, і вони у дорослому житті це сприймають нормально. Як здорові, так і ті діти, які з особливими освітніми потребами. Я хочу сказати, що кількість дітей у інклюзивних класах збільшується, але не так, як ми собі уявляли, що це масово буде. Адже Тернопільська область має більше 13 тисяч дітей з особливими освітніми потребами. Це різні нозології. Так, коли це складні форми і дитина не має можливості навчатися, так, у закладі загально-середньої освіти, ми маємо випадки, коли навіть не можуть навчатися у спеціальних школах. Але ми враховуємо, що це діти з особливими освітніми потребами. І дуже прикро, коли діти мають нескладні нозології, їх навчають у спеціальних школах. Бо ці діти в певний період можуть бути, як усі звичайні діти. Ми говоримо це про дітей з затримкою психічного розвитку, в першу чергу, та розумового розвитку. Ці діти, якщо це не складні форми, до 4 класу вирівнюються, і у 5 клас вони йдуть, як звичайні діти. І коли батьки, маючи такий діагноз, віддають їх у спеціальні школи, це насправді досить прикро і боляче. Бо розумієш, що у здоровому колективі з дітьми, у яких розвиток йде добре, вони нас доганяють. Так, їм складніше, але це відбувається. І ми маємо на сьогоднішній час безліч таких випадків, коли діти до 5 класу вирівнюються, і йдуть у 5 клас і охоплюють програму, яка для звичайних дітей без будь-яких правок. І ніхто ніколи не скаже, що дитина мала такий діагноз. Тобто бачимо, результати є. Сподіваємося, і батьки, і вчителі, і діти будуть почуватися комфортно у наступному навчальному році. Ми, на жаль, обмежені в часі. Дякую вам за розмову нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Ольгою Хомою, начальником управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. До зустрічі на телеканалі НТБ.